Коштовності кінця 12 століття ледь не вивезли за кордон. У Чернігівській області срібні прикраси періоду Київської Русі намагалися продати з аукціону за 200 тисяч гривень. Дорожче оцінили лот історики та оперативники СБУ. Правоохоронці вилучили дорогоцінності та відкрили кримінальне провадження. Деталі в сюжеті. Унікальний скарб. Більше сотні срібних прикрас вилучили в чорного археолога в Новгород-Сіверському районі на Чернігівщині. Середньовічні сережки та кольє він намагався продати через аукціон. Свій лот оцінив у понад 200 тисяч гривень. Виявлено однієї особи вдома, в помешканні, в схованці. Ці предмети були сховані дуже добре. Будь-якій особі про підозру не повідомлялося. Тому казати, скільки осіб, чи одна, чи декілька, я не можу. Справжню вартість знахідки оцінять історики музею Тарновського. Вони запевняють унікальність скарбу в тому, що усі прикраси напрочуд гарно збереглися та містилися разом. Це засвідчує, що коштовності, вочевидь, належали багатому міщанину. Колись ці речі визначали статус, а пізніше стали просто дорогоцінними прикрасами для жінок. Колти і тринамистові підвіски – це прикраси жіночого головного убору, до якого входили і рясна, також там 77 колодочок цих рясен, є іконка металева. Тобто це скарб, який складається, власне кажучи, із срібних прикрас доби Київської Русі. Подібні речі зустрічали на території колишнього Триміста – у Києві, Чернігові та Переяслав-Хмельницькому. Однак скарби, що виявляли офіційні археологічні групи, не дуже значні, на відміну від цієї знахідки. Нелегальному копачеві світить близько 10 років тюрми. Правоохоронці відкрили кримінальне впровадження за контрабанду та шукають спільників. Кажуть, малоймовірно, що шукач скарбів діяв сам. Діана Клочко, Наталія Тягнирядно, Сергій Чердняк. Новини телеканалу Інтер. Чернігівська область.